познайомилися на День студента. Я бігала красиво в трико. Можна з вами познайомитись? Можна, мене звати Мар'яна, але я дуже спішу. Але я взагалі не спішила тоді. Почав до неї залицятися, задивлятися, а потім запросив її на побачення. Ну і... Так, що того часу все зв'язалося. Цікавий хлопець, бо поки ми там ходили за ручку, гуляли, це точно букетний період був. І ну, за рік я точно могла сказати, що я його люблю, через рік. Бо до того була така велика симпатія і більше нічого не було. За 5 років я зрозумів, що люблю її дуже сильно. І поїхали на світіс відпочивати. Ну, була така дуже зручна нагода. І він зробив таку гарну романтичну вечерю біля костра. Я взагалі костра не хотіла, кажу, на що той костер? Ні, костер має бути. І ну, ми там випили вина, фрукти. І от в кінці він підійшов, став на коліно і освітився мені. Ми розплакались, согласилися. Ну, така є сентиментальна, у мене зразу сльози. Я така була щаслива, я в шоці не було. Ну, взагалі, я просто круто. Не переживаю зовсім, просто мене розпирає від щастя, бо я женюся. Тато і мама, просимо вашого благословення. Дякую всім гостям, ті, які залишились, ті, які вже прийшли, що ви прийшли і розділили наше це ну, супер-мега-круте свято.